знати символи України, писати про основні періоди в історії нашої держави, портрети гетьманів, велике надбання в історичний кабінет є мультимедійна дошка, як засіб візуальної комунікації та ефективності подальшого навчального матеріалу учням. Учні нашої школи люблять і знають історію. Вони неодноразово займали призові місця на районних та обласних олімпіадах з історії. Брали участь у малій академії наук та всеукраїнських конкурсах. Результативність такої участі відображена на панорамі фотографій кращих юних істориків нашої школи. На нашу думку, дуже цікавим є фото млина, на місці якого у 1875 році виріс сучасний завод. Нам вдалося відшукати фотографії перших робітників заводу, перших стахановців. Для вашої уваги представлена фотографія першого директора вітресту «Укрфарфор» Ромашевського. Ось цю вас вона подарувала дочка героя соціалістичної праці Сариненка. Наша школа підтримує партнерські зв'язки із п'ятьма польськими школами, із школою номер 139 міста Києва, із Тихтинською з перших третіх ступенів, та із школою імені Люфті Баната району Бешикташ міста Стамбул, Туреччина. Також тут є подарунок від отця католика статуетка святого Павла, яка була привезена з Італії, яка, між іншим, коштує 500 євро. Знедавна наші учні відвідали Польщу і привезли багато сувенірів до нашої колекції, різних книг та фотографій, що свідчать про партнерські зв'язки з цими школами. Також тут є подарунок від гімназії імені Ірени Сендер у селі Викрутах, Польща. Експозиція буде і надалі поповнюватися. Дякуємо за увагу. До побачення. А сьогодні у нас гарне свято, і радості нам всім не позичать. Зустрічає ювілей школа наша, бо їй сьогодні 80.